Евгения, у вас уже есть опыт, вы уже баллотировались в депутаты городского совета. Как вы можете оценить эффективность предыдущей предвыборной кампании и этой? Как вы вообще эту оцениваете? Получили ли вы то, чего вы хотели? Тоді я в 2010 році, будучи на третьому курсі, балотувалася на депутата Миколаївської міської ради, це правда. Я набрала тоді 25 голосів. Звичайно, що порівняно з 1651, це звичайно великий. А зараз, звичайно, що у мене була команда людей, які працювали, які викладалися, які підтримували, це найважливіше. І результат я оцінка. З приводу того, які ми ставили задачі на цій час цієї кампанії, ми, звичайно, ставили вищі цілі, і ми говорили про це з самого початку, коли кампанія стартувала виборча, ми говорили про те, які ми ставили перед собою задачі. Ми йшли до перемоги, власне. Ну, нам не йти на вибори заради виборів, це неправильно. От. І, власне, ми отримали менше, звичайно, набагато менше. Але тепер для нас це перше, це відповідальність перед тими людьми, які за нас вже проголосували, які вже сказали, що от ми вам довіряємо, тому шановні, якби оправдайте довір'я називається так, і ми далі будемо працювати.